Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі ми говоримо із начальником управління архітектури та містобудування Андрієм Кривцовим. Вітаю вас. Сьогодні ми будемо говорити про управління ваше, так, про роботу. Можемо вже підбивати підсумки. Розкажіть, будь ласка, скільки ви його очолюєте і які функції взагалі виконує управління? Доброго дня. Управління існує з 2016 року. Було рішення прийнято сесією про утворення робочого органу управління архітектури та містобудування, затверджено положення. Це сталося 27.04.2016. На посаду мене призначено від 05.05.2016 року за підсумком проведеного конкурсу. В завдання управління входить декілька напрямків, що стосується, це перше, видача містобудівних умов і обмежень, видача будівельних паспортів, дозвільна система і видача надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами, тимчасових споруд. Також є такий дуже важливий відділ, як містобудівний кадастр. І ми, починаючи з 19 чи з 18 року, ми запустили його в тестовому режимі, поступово наповнюємо і по тим напрямкам, яким я тільки що сказав. Також є основне завдання – це розробка містобудівної документації, ведення моніторингу містобудівної документації. В 2012-2013 роках були внесені зміни до генерального плану 2002 року. Відповідно до чинного законодавства, через 5 років можна вносити зміни. Тобто у нас 2017 року виникла законна підстава для внесення змін. З 2018 року ми працювали, пропрацьовували програму, писали програми під певні кошти для того, щоб розпочати цю процедуру. Але за недостатнім фінансуванням, декілька там факторів було, я не хочу на них зупинятися, ми цю роботу так і не розпочали. Нарешті в цьому році ми провели тендер, замовили топогеодезичне вишукування в масштабі 1 до 2000, яке стане основою для внесення змін до генерального плану. Також в цьому році ми розробили вже програму з відповідними цифрами щодо належного фінансування про внесення змін до генерального плану, до історико-опорного плану. І, в принципі, вже це фінансування вже пройшли планову бюджетну комісію, тобто фінансування на наступному році у нас буде. Тобто процедура по внесенню змін до генерального плану ми вже будемо розпочинати на наступному році. Підготовчі етапи вже певні зроблені, але тут в цьому році у нас були, ну, в Україні певні зміни, вийшла постанова 926 від 1 вересня, де прописується нова процедура розробки містобудівної документації на місцевому рівні. Це генеральний план, детальні плани території, а також є такий новий вид містобудівної документації – комплексний план просторового розвитку ОТГ, об'єднаної територіальної громади. Тобто на наступний рік у нас, повторюся, є передбачені вже кошти на внесення змін в історико-опорний план і внесення змін в генеральний план. На даний час ми ведемо підготовчі роботи, є методичні рекомендації, які вже теж розроблені, але вони зараз на стадії громадських обговорень, вони опубліковані на сайті Мінрегіону. І відповідно до цих рекомендацій прописані всі процедури, вони дуже, скажімо так, ну, це нове, ми його зараз вивчаємо, організуємося і з 1 січня будемо вже вплотну займатися внесенням змін до генерального плану. В цьому році у вас такий цікавий, так, об'єкт – мистецький центр на території історичної будівлі на Троїцькій. Розкажіть, будь ласка, взагалі, які вже є результати певні? Ну, це ви маєте на увазі пам'ятка архітектури Святої Зінаїди? Так, так. Ну, на, скажімо, в період, по-моєму, літом це було. Угу. Да.
Ми комісійно виходили, дивилися, в якому стані ця будівля. В принципі, є певні думки, але було так, скажімо, організовано таким чином, що ми будемо участвувати в цій групі, але поки ще, наскільки я знаю, я певний час відсутній був на роботі, тобто мене не було там з певних причин. То, в принципі, ще поки, може, на наступний рік щось і здвинеться з місця. Тому що там відповідне фінансування потрібне, ви ж розумієте, і проєктну документацію. Будемо приймати активну участь. Розкажіть, будь ласка, які успіхи за цей рік, які от об'єкти ви називаєте успішними? Основний напрямок, той, що глобальний, який ми повинні ввести, це генплан, комплексний план просторового розвитку. І в цьому напрямку, в цьому році дуже багато було зроблено з приводу цього, тому що я, припустимо, зараз можу зупинитися на комплексному плані просторового розвитку ОТГ, оскільки це новий вид документації, який дозволяє ОТГ, це документ, який містить не тільки містобудівну документацію, а ще й землевпорядну документацію. І воно дасть можливість проаналізувати всі землі, які знаходяться в ОТГ, їх проінвентаризувати. І комплексний план, він дає можливість розвитку ОТГ в тому чи іншому напрямку для залучення інвестицій і розвитку самої територіальної громади. Також, повторюся, ми дуже багато працювали по самій програмі внесення змін, аналізували, спілкувалися з проектними організаціями, скільки це буде коштувати, планували на наступний рік. І у нас, не тільки наступний рік, а у нас програма 22-24, і першим етапом це генплан міста, а далі буде на 23-24 буде вже комплексний план просторового розвитку. Що стосується якихось об'єктів будівництва, то, в принципі, ми тільки надаємо містобудівні умови обмеження, це мається на увазі такі великі будівлі. Погоджуємо проєктні рішення, являємося замовниками розробки детальних планів територій. За цей рік, по пам'яті, по-моєму, 5 розробили. Ми, як замовники, організовуємо завдання на проєктування, погодження з іншими інстанціями, проведення громадських слухань, потім затвердження на засідання виконавчого комітету, але згідно нового законодавства, тепер затвердження йде на сесію міської ради. Об'єм і функцій дуже багато, так? Без вас не розпочнеться і будівництво, нічого. Тому які все-таки залишаються ще проблемні питання? Вже з 12-го року, напевно, йде розбудова так званої території спланади. Дуже багато було зроблено проєктних рішень, щоб вийти на якесь правильне рішення щодо впорядкування цієї території і правильної забудови, тому що повинна бути, окрім житлової забудови, ще інфраструктурні об'єкти. Це дитячі садки, школи, і парковки, таке інше. Там дуже багато спірних питань, тому що є інші підприємства, в яких є земельні ділянки. І скажу, що ця епопея дуже довго буде продовжуватися. Дуже багато було спекуляцій. І ми зараз опять вернулися, тому що там було скасоване рішення про затвердження детального плану території. Зараз замовник, користувач земельної ділянки виходить на перемовини з нами в тому плані, яким чином далі просуватися або вносити зміни в детальний план території. Ще точка не поставлена. А стосовно зовнішньої реклами, як ви взагалі працюєте в цьому напрямку? Зовнішня реклама – це також один із напрямків нашої роботи. Є процедурні моменти стосовно того, що або є подовження розміщених зовнішньої реклами, або є нове надання. У 2020 році були прийняті нові правила по розміщенню зовнішньої реклами, які регламентують певні процедури. Всі заявки подаються через Центр надання адміністративних послуг, потім розглядаються на комісії
узгоджувальної комісії, а потім готується проєкт рішення і вже з певним пакетом документів укладається, після прийняття рішення виконавчого комітету, укладаються дозволи, робляться дозволи, укладаються договори і сплачуються. Але дуже багато тут нюансів, тому що починаючи десь з 2010-2011 рекламних конструкцій дуже багато, яких просто ми аналізуємо, інвентаризуємо, дуже багато стоять без дозволів, які відповідно ми демонтуємо. У нас такі теж повноваження є. Організовуємо демонтаж, складуємо, і в принципі приводимо до якогось естетичного ладу. Також є напрямок погодження. Є порядок по розміщенню вивісок. Вивіска – це мала архітектурна форма, яка до 3 квадратних метрів, вона не вважається рекламою. Ну, ви розумієте, це над магазинами якісь об'ємні літери. Також працюємо в цьому напрямку і ведемо роз'яснювальну роботу, тому що люди бувають, не задумуються про естетику, важливо тільки розмістити на своїй будівлі якусь вивіску, яка естетичного вигляду не має. Також проводимо роботу, також демонтуємо незаконні, які є, там вже спільно з інспекцією з благоустрою. Десь так. Хочу ще остановитися на такому моменті. В цьому році було прийнято порядок утримання реставрації фасадів в історичному ареалі. Ми зараз проводимо аналітичну роботу стосовно того, що взяли в масштабі 1-2 тисяч карту, матеріал, і по кожній будівлі з реєстра виписуємо, хто є власник, співвласник, хто там знаходиться, і будемо надсилати їм листи, щоб вони за зимовий період зробили проєктну документацію щодо зовнішнього вигляду, подали до управління архітектури відповідно до наших повноважень, які передбачені законом про архітектурну діяльність, стаття 14. Робочий орган управління архітектури погоджує об'єкти будівництва в центральних історичних ареалах, а також на магістральних вулицях. І потихеньку будемо працювати в цьому напрямку щодо приведення до ладу історичного центру. Це мається на увазі, буде з нами погоджуватися, якого кольору фасад буде, яка підсвітка буде і таке інше. І в нас будуть навіть повноваження видавати приписи щодо усунення порушень, якщо воно не буде відповідати тому, що ми погоджувати будемо. Андрій Володимирович, така плідна робота неможлива без співпраці. З ким ви співпрацюєте, з якими управліннями? Чи є у вас порозуміння з мерією? Ми працюємо з усіма управліннями по різним напрямкам. Дивіться, є у нас співпраця з інспекцією з благоустрою, тому що вони здійснюють моніторинг території міста Суми, ми також здійснюємо моніторинг. Якщо вони виявляють якісь об'єкти рекламні або об'єкти вивісок, які не погоджені з нами, тобто ми комісійно там робимо якісь виїзди, составляємо протоколи і, в принципі, якщо людина не розуміє, що треба це демонтувати і потім нормально зробити, погодити, а потім вішати, то, в принципі, робота така проводиться постійно. Це також один із напрямків. З департаментом інфраструктури, вони є розпорядником коштів на об'єкти будівництва, і якщо який-то об'єкт – це реконструкції скверів, реконструкції об'єктів благоустрою, то, в принципі, теж ми просимо, щоб вони нам подавали матеріали для того, щоб ми розглядали, якісь зауваження давали, і вони допрацьовували це. Або не допрацьовували, або враховували це в своїй подальшій роботі. Що стосується зараз програми по енергозбереженню, у нас утеплюються дошкільні, шкільні навчальні заклади, лікарні. Ми також співпрацюємо в цьому напрямку, просимо, щоб нам надавали кольорове рішення, паспорт упередження фасадів, щоб було все в відповідності і погоджено з нами. Щодо реконструкції площі Незалежності, чи були якісь у вас перемовини з Сумською облдержадміністрацією? У 2020 році
коли призначили губернатора, він ініціював розробку якоїсь концепції. Це Грищенко, так? Так, так, так. Концепції самої реконструкції з площі Незалежності. Він звернувся до мера, Олександр Миколайович мене запросив до себе, тобто, в принципі, в якому-то навіть було такому короткочасному режимі зроблено певні пропозиції, надані на розгляд. Я навіть сам, скажімо так, вечором посидів, там щось помалював. По результатам було зроблено ескізний проєкт. Ескізний проєкт, він так і залишився ескізним проєктом. Зараз, наскільки мені відомо, Дмитро Олексійович дав доручення обласному архітектору, щоб розробили програму для відкритого конкурсу. Ну, для відкритого конкурсу, наскільки мені відомо, зараз програма пишеться, ну, під неї ж повинно бути фінансування. Ну, це вже такі технічні моменти. Якщо це буде відкритий конкурс, то я думаю, що це дуже буде важливо для міста Сум, і це буде прозоро, а не так, що там комусь замовили, щось зробили. Почути думки сумчан, якої вони бачать на площу. Да. Ну, у нас було дуже багато за цей період, починаючи з 2016 року, конкурсів відкритих. Тільки ми проводили відкриті конкурси, ну, публікували, в принципі, на всю Україну, але участь приймала сумські архітектори. Це була концепція парка Кажедуба. Потім, по-моєму, два навіть рази ми давали програму на конкурс на дитячий парк «Сказка». Але, на жаль, він не здійснився, тому що, в принципі, ніхто не подав заяву. Був певний час, коли було трудно вообще, скажімо так, виживати нашим архітекторам, іншим митцям, ну, не приймали участь, тому що або, можливо, премії дуже маленькі були, такі інші. Також проводимо конкурси по розміщенню пам'ятників. У нас є також програма, є певна процедура, що якщо хоче розмістити, ну, заявник на своєму ділянці там якийсь пам'ятник видатної людині, тоді подає заявку, ми розглядаємо на комісії, готуємо проєкт рішення, а потім там повна процедура або по конкурсу це проходить, або просто за свій власний кошт. Ну, скажу так, було при мені проведено 3 конкурси по героям Майдану. А потім так сталося, що вийшли через рішення сесії, і, в принципі, нас познайомили з видатним скульптором Катібом Мамедовим. І за результатами нашої плідної праці через 1,5 року з'явилося те, що зараз, в принципі, я вважаю, що це один з найкращих, а то й, мабуть, найкращий пам'ятник, який розміщений на території України. Тобто роботи було дуже багато, талановитих архітекторів достачає, але все, проблема залишається в фінансуванні. Поступово воно якось вирівнюється, тому що я розумію, що є різні напрямки розвитку міста і інфраструктура, і соціальна сфера. Ну, один із напрямків це теж, це і стратегічний напрямок, тому що Суми не тільки місто, а й ОТГ повинна розвиватися на підставі документа. Містобудівна документація – це такий документ, який це, ну, не то, що дорожня карта, а це документ стратегії і розвитку міста. Тобто це і забудова, це і розвиток інфраструктурних об'єктів, це і розвиток промисловості. Тому що, проаналізувавши те, що ми зараз на даний час маємо, і ви розумієте, що з часів там Радянського Союзу дуже багато підприємств великих, таких як Хімпром, таких як Централіт, якого вже немає, таких як завод Фрунзе, вони зменшуються, території звільняються, тобто виходить якийсь приватний бізнес, і це треба все упорядковувати. Ну, також один із основних напрямків – це забудова житловими будинками. Ну, на жаль, є деякі не зовсім, скажімо так, архітектурні об'єкти, які приваблюють, а є вже
мені подобаються деякі, ну я не буду зараз приклади приводити щодо забудови там уже архітектура, яка достойна. І уваги, і, собственно говоря, вписується в той, в ту територію, де вона розміщується. Ну і багато законодавчих змін, і потрібно дійсно це все вивчати, законодавчих аналізувати. Змін дуже багато, і вони міняються. Тобто ми відстежуємо, тому що це повинно, ми повинні дотримуватися законів. В липні місяці цього року прийнятий закон 7.11, напевно, в якому були суттєві зміни в деяких законах. Це і закон, земельний кодекс, і закон про регулювання містобудівної діяльності. Потім на підставі цих змін виникла постанова, яку я зазначав, 926 від 1 вересня 2021 року. На підставі цієї постанови була вже розроблена методика, якою ми теж будемо керуватися до подальшої роботи. І на виході зараз я знаю, що державні будівельні норми розроблені про склад зміст містобудівної документації на місцевому рівні. Якщо говорити про майбутнє, так, все-таки, які маєте амбітні плани? Амбітні плани, в принципі, дуже розвити відділ кадастру, тому що це є не тільки робочим документом для створення і роботи управління архітектури. Це є документ фактично управлінчого характеру. Можливо, ну, я б становився більш детальніше, то всі показав би вам, але це займе дуже багато часу. Ну, коротко скажу, що цей містобудівний кадастр, він дає швидко і ефективно приймати будь-які рішення. Ну, ми бажаємо, щоб дійсно всі мрії здійснилися, всі плани реалізувалися, і в наступному році ми побачимо це в результаті, в дії. Дякуємо вам. Дякую.